Люди часто вживають алкоголь заради відчуття ейфорії та впевненості, що все добре, проблем немає, але є інші способи, щоб відчувати радість життя та досягти успіху. У нашій мотиваційній рубриці українська акторка кіно та театру, зірка телебачення Вікторія Болітко. Вона впевнена, що гумор рятує в усьому. Яким буде наш день, здебільшого залежить від ранкового настрою. Позитивна та корисна інформація здатна змотивувати нас на рішучі дії. У нашій рубриці «Мотиваційний ранок» ми традиційно запитуємо в успішних людей про їхню власну формулу успіху та мотивацію. Наша гостя сьогодні – акторка театру та кіно, учасниця відомого гумористичного проєкту «Дизель-шоу», володарка яскравого таланту та голосу Вікторія Болітко. Доброго дня, Вікторія. Ну що, почнемо? Так. Ваш найкращий спосіб прокинутися. Хочется, чтобы я проснулась от того, что где-то на кухне что-то готовится, и готовит это мама гренки с чаем, и говорит мне: «Вікуся, Вікуся, иди, я тебе уже все приготовила». Що або хто мотивує вас зранку? Кошка, которая начинает меня будить еще в 6 утра, у нее почему-то вот такой режим, у моего будильника кошачьего вот такой режим. Який він? Сніданок гумористки. Не смешной завтрак юмориста. У меня он очень быстрый. Встала быстренько, умылась быстренько, перекусила чай с бутербродом и побежала. Хотя я знаю, что бутерброды – это вредно. Гумор справді подовжує життя? Круто, когда люди с чувством юмора, когда у них чувство юмора совпадает. Это и веселее, и интереснее, работается легче, живется легче. Ну, то есть юмор, он спасает во всем. Новина, яка викликала позитивні емоції. Недавно ракета поднялась в воздух и потом вернулась обратно. Вот я задумалась, было бы круто, чтобы я успела еще дожить до этого момента, еще успеть попутешествовать. Новина, яка обурила. Если из каких-то неглобальных вещей, то Кевин Спейси, как он мог? Зміни, яких нині потребує країна. Хочеться, щоб всі стали щасливими в Україні. Хочеться позитиву в Україні. Якими власними досягненнями пишаєтеся? Когда я что-то делаю, когда я что-то преодолеваю, когда меня не преодолевает лень. Які вважаєте невдалими? Изучение английского языка, например. Вот все как-то не складывается у меня с ним. Фільм або книга, що мотивує вас і чому? Фільм «Чудо». Совершенно случайно його для себе відкрила. І цей фільм настраює вот на доброту, на переоцінку своїх взглядів. Я всім советую посмотрети. Цитата, яка додає оптимізму. Боб Марлі сказав: «Творіть добро, зла і так хватает». Ваша власна формула успіху. Нужно трудиться. Очень много трудиться, и обязательно ваш труд будет оценен. Мне пора трудиться. До встречи. Ранок – гарний час змінити звички або життя взагалі. Головне – мати мотивацію.